Чим запам'ятався тиждень, що відзначився 4 вихідними та 1 передсвятковим день, розкажемо у випуску підсумкової програми «7 днів» на каналі М-Студіо. В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні мої колеги розкажуть про те, про що говорили закарпатці на цьому тижні. Чи отримують учасники АТО обіцяні землі? В Мукачеві військовим розділили землі військового полігону. Успіхи децентралізації та прагнення до об'єднання. Закарпаття наразі пасе задніх. Пограбування століття. Де зберігати цінності? Засудили паліїв. На лаві підсудних причетні до вибуху в угорському офісі. Закарпатці за кордоном. Як досягти успіху в Арабських Еміратах? Також про те, які штрафи загрожують роботодавцям, які не влаштовують працівників легально. На що мали піти кошти, які забрали на новий Мукачевський центр надання адміністративних послуг? Хто наважився виступати проти жінок та кому варто готуватися до служби у Збройних силах? Про це все дивіться вже за мить. НАТО визнало за Україною статус країни-аспіранта. Північно-Атлантичний альянс визнає прагнення України до набуття повноцінного членства в цій організації. Про це повідомляє офіційний сайт альянсу в розділі, присвяченому розширенню НАТО. Також на цій сторінці міститься пояснення про статус країни-аспіранта, під який тепер підпадає і Україна. Досі в альянсі відмовлялися офіційно визнавати прагнення України до набуття членства в НАТО. До вчорашнього дня на сайті організації стверджувалося, що Україна не має формальних прагнень до членства. У розділі сайту, присвяченому Україні, подали і блок про рішення Верховної Ради від 8 червня минулого року щодо членства в НАТО як стратегічної мети України. Тим часом на окупованій території тривають бойові дії. Учасників АТО визнають героями. Про їхній героїчний подвиг розповідають дітям, знімають фільми, для них виділяють пільги та прагнуть зробити кращими умови для життя. Та чи все так є насправді? Чи слова іноді відрізняються від справ? Більше 400 земельних ділянок Мукачевська міська рада роздала учасникам АТО на сесії у лютому минулого року. Ну і прозвітували Мукачево перше місто, яке виконало свій обов'язок перед воїнами. Здавалося б, що тут незвичайного. Військові зможуть починати будувати будинки чи по-іншому розпорядитися землями. Але це все тільки на папері. Тому що виділяти ті ділянки, які віддали учасникам АТО 9 лютого 2017 року, міська рада Мукачева не мала права. А виділяти їх і поготів – це землі на території полігону, і належать вони Міністерству оборони, яке в свою чергу жодних дозволів на розробку не давало. Куди наші журналісти тільки не зверталися, аби прояснити ситуацію, і всюди мовчать. Нарешті отримали відповідь на наш запит від Міністерства оборони. Про що в ньому йдеться та що кажуть на це все учасники АТО? Чи отримують вони наділи? Чи в результаті такого розподілу військові зможуть втратити полігон? Хто кого і як обманув – далі мої колеги. З метою забезпечення та підвищення соціальних стандартів військовослужбовців, які виконують завдання по здійсненню антитерористичної операції, стимулювання військовослужбовців в особливо небезпечний час Мукачівська міська рада вирішила дати дозвіл на розробку проєктів відведення земельних ділянок військовослужбовцям, учасникам антитерористичної операції. Проте є одне але. Забезпечувати та підвищувати соціальні стандарти у міській раді Мукачева не сильно квапляться. Уже рік, як бійці чекають на земельні документи. Ніхто нічого не може казати. Вказують, чекайте, чекайте. Ну, вже просто дістало. Скільки ще чекати? Ну, я не думаю, що на то настільки проблематично зробити ці документи. Пообіцяли, вони всі пропіарилися, як красиво, але насправді нічого немає. Але, як виявилося, це ще не найгірше. Дати дозвіл на розробку проєктів відведення земельних ділянок військовослужбовцям, учасникам антитерористичної операції для будівництва та обслуговування житлових будинків малоповерхової житлової забудови в південній частині міста Мукачева, в районі вулиці Франка Івана Бічна. Саме ця частина рішення, ймовірно, призвела до затягування процесу. Адже згідно передбачених законом термінів, на все про все відводиться щонайбільше до 7 місяців. Прийняття рішення про надання дозволу на розробку документації із землеустрою – до 30 днів. Розробка землевпорядної документації – не більше 6 місяців. Погодження землевпорядної документації – до 10 робочих днів. Реєстрація земельної ділянки в Державному земельному кадастрі – до 14 робочих днів. Рішення про затвердження землевпорядної документації та передачі земельної ділянки у власність – в максимально стислі строки. Реєстрація права власності на земельну ділянку в Укрдержреєстрі – до 14 робочих днів. Будинок військовики, якщо б і збудували, то на землях. А зараз увага!
колишнього полігону. Зі слів одного із володарів таких земель, ці ділянки і досі можуть належати Мінобороні України. Як я знаю, це були колись землі полігону, там на Франка у нас полігон. Все, що я знаю. Тобто вони, як я зрозумів, вони ще належать Міністерству оборони. І, як кажеться, город вже не мав права їх видавати. В центрі геодезії від коментарів утрималися, аби, цитую, не ставати між двома вогнями. Але доводиться хіба що тільки здогадуватися, як вулицям на цій території вже навіть і встигли присвоїти назви. Виникає запитання, як цей проект рішення могли винести на сесію і як міські депутати проголосували за виділення землі. Щоб хоч якось підтвердити чи спростувати цю інформацію, ми надіслали журналістський запит до Міністерства оборони. Як повідомили учасникам АТО, у Мукачівському центрі геодезії оформити право власності на ці землі на основі виданих дозвільних документів неможливо, адже ці землі належать Міністерству оборони України. До слова, знаходяться вони біля полігону 128-ї окремої механізованої бригади 13-го армійського корпусу в місті Мукачево. У передбачений чинним законодавством термін просимо відповісти на питання та надати наступну інформацію, а саме, кому насправді належить зазначена вища земельна ділянка, чи закону діяли міські чиновники міста Мукачево, розробляючи детальний план території. Якщо вказаний земельний масив належить Міністерству оборони України, то чи можливо ці ділянки передати місту Мукачево, а відтак і учасникам АТО? Власне, через відпустку керівниці Світлани Мельничук не прокоментували ситуацію і в головному управлінні Держгеокадастру в Закарпатській області. Депутат міськради Мукачева Юрій Кравчук каже, вони одностайно проголосували саме за виділення земель полігону. Я направив два депутатських запити у Держгеокадастр і в відділ геодезії. В обох мені відповідях мені повідомили, що це землі Міністерства оборони. А це означає, що учасники бойових дій не можуть приватизувати ці наділи. Нам ніхто не повідомив, що це землі, якими ми не маємо права розпоряджатися, тому що це не наші землі. З іншого боку, якщо Міноборони не надавав дозвіл на відчуження цих земель, а Кабмін не затверджував цю процедуру, то Мукачівська міська рада не мала права розпоряджатися цими наділами. Зрештою, це ж режимний об'єкт, а тим паче, коли на сході країни війна. Земельний кодекс України чітко передбачає, що органи місцевого самоврядування надають земельні ділянки у межах населеного пункту, і де поширюється їхня юрисдикція, які належать відповідно органу місцевого самоврядування. Ті, які не належать, вони не можуть відповідно роздавати земельні ділянки. А якщо є документ, міністерство, значить це є земля, яка каже Міністерство оборони України. Ну і ними не можна розпоряджатися. Однозначно. У цій ситуації адвокат Василь Попович радить бійцям писати запити до Держгеокадастру області та Міноборони задля прояснення ситуації. Міський депутат Мукачева Юрій Кравчук пропонує виплатити грошову компенсацію. А голова спілки УБД «Побратими України» Микола Марчишак пропонує підшукати військовикам інші варіанти виділення землі, поки ті не зареєстрували права власності, а далі – звичайна процедура. Детальний план має затвердити міська рада. Пізніше учасники АТО здають проекти землеустрою. Архітектори випадковим відбором будь-якого міста України повинен затвердити проект землеустрою, що розроблявся. Типу він повинен бачити, що то землі Міністерства оборони, і він не має затверджувати такий проект. Пізніше, навіть якщо архітектор не побачив, проект здається на затвердження в міську раду. Знову повинно бути рішення сесії міської ради про затвердження проєкту землеустрою та передачу земельної ділянки у власність. І аж тоді звернення до державного реєстратора, реєстрація права власності на нерухоме майно. Як нам відомо, у замкнуте коло з полігонними землями потрапили понад 400 бійців, тож питання тільки одне. Ну таке я перший раз чую, звичайно, але я не знаю. Хтось за це повинен нести відповідальність, однозначно. Самі учасники АТО кажуть, що процедура отримання землі в Мукачеві не з легких. Зокрема, чимало виникає труднощів з оформленням документації. Трошки більше, ніж 200 чоловік отримали вже свідоцтво на право власності на земельні ділянки. Тобто це один масив, який роздали в районі вулиці Бер'ївської. Другий масив на 430, чи трошки може більше, участків мав роздатися в районі вулиці Франка. Зараз, де ми знаходимося, де бачимо військову частину. Тут процедура на
набагато складніше, адже ця земля знаходиться не в межах комунальної власності міста, а віддані Міністерства оборони. Можна взяти приклад із руїх регіонів, наприклад, Львова, так як вони прийняли рішення на сесії Львівської міської ради ще у 2016 році видавати для учасників АТО по 100 тисяч гривень замість земельної ділянки, так як там землі немає теж. Чим і скористалися багато учасників бойових дій. Зауважує пан Іван і на зручності розташування землі. Тут рядом знаходиться полігон, і дійсно це буде важка ситуація, так як хлопці багато після повернення з АТО, у них є прямі ознаки наявності посттравматичного стресового розладу. Тобто я не знаю, як їм тут буде комфортно, я б тут не хотів мати будиночок. Я, в принципі, відмовився взагалі від отримання земельної ділянки, тому що мені не подобається цей масив. Пересічні краяни такі дії влади засуджують і вважають їх неприпустимими. На їхню думку, можновладці повинні сприяти у вирішенні проблемних питань, які пов'язані із учасниками АТО, а не створювати їх. То, що виділити добре, а то, що не мають оформити, то дуже погано. То дуже погано. Вони мають отримати, вони то заслужили. По-перше, це є закон, хай виконують закон. Всього лиш. Я сама жена військова. Ну, на нас всі забили. У мене мужа пенсія 2000. Що це за пенсія? Він йшов у 92-му году ще на пенсію. Звісно, треба з повагою. З повагою, а особливо тепер, які захищають наших. Вони йдуть, своєю життю ризикують. Звісно, нам треба їх поважати. Це мій, наприклад, теж син. З Донецька приїхали тепер. Ну, участки. Хіба за нашу армію хтось думає? Ніхто. Ніхто не думає. Не обіцяють много, а нічого не роблять. Нічого. Ну що влада зробила для наших атошників? Нічого, буквально нічого. Тому що я знав, бо в мене син атошник. Все. Хлопці гинуть, мучаться і заради кого. Ну, хлопці, читайте, ризикують свою життю. У кожного є сім'я. Я, наприклад, теж 10 місяців переживала, тому що син був в гарячій тоці. Якусь подешку, ведь щось. Ветерани АТО перші переборовували свій страх. Інстинкт самозбереження. Затишок осель. І спокою пішли боронити цілісність і незалежність нашої країни. Натомість, замість шани, вони отримують принизливі декілька тисяч гривень від рук можновладців. Далі наводимо звернення Володимира Шубця до влади щодо цієї ситуації. Мукачево стало містом номер один в Україні щодо забезпечення прав учасників АТО. Про це написали в газеті партії «Єдиний центр» тиражем 28 тисяч екземплярів, яку безкоштовно роздавали мукачевцям на другу річницю молодої команди при владі. В газеті вихваляють міського голову, зокрема, і за те, що завдяки міській владі Мукачева та Андрію Балозі особисто 646 учасників АТО вже володіють правом отримання земельної ділянки в межах міста. Згідно першого розподілу земельних ділянок, 228 учасників АТО вже отримали земельні ділянки на вулиці Берегівська Бічна, а 420 – на вулиці Івана Франка. Місто стане першим в Україні, яке виконає обов'язок перед нашими захисниками, йдеться в публікації. Але не все так чудово із земельними ділянками, які виділили в районі вулиці Івана Франка Бічна. Учасники АТО ці землі оформити не можуть, тому що ділянки знаходяться на землях оборони, належать до Мукачівського військового полігону. Простіше кажучи, понад 400 учасників АТО міська влада та Андрій Балога цинічно обманули. Невже військові завдяки яким ми живемо на мирній землі і повинні за їх подвиг стати перед ними на коліна, заслуговують на те, щоб їх так кинули. Учасники АТО, як ніхто інший, має право на допомогу та підтримку від влади. І в першу чергу від місцевої. Невже на все, на що здатна місцева влада влаштовувати показові дійства та псевдовшанування героїв? Не менш цинічним є розпорядження міського голови, згідно якого коштом програми додаткового соціально-медичного захисту мукачівців 102 родини учасників бойових дій отримують від 5 до 10 тисяч гривень на ремонт житла. Загалом для цих потреб виділено 675 тисяч гривень. Невже 5-10 тисяч гривень – це та сума, на яку заслужили учасники АТО? Вимагаю від влади негайно припинити дурити учасників АТО, виділити їм землі згідно чинного законодавства на всіх правах та підставах. І якщо ж у місті мало земелля, нема фізичної можливості виділити на діла, надайте військовим грошову компенсацію за землю у відповідному еквіваленті 10-15 тисяч доларів. Такою є ринкова ціна одного наділу на території міста Мукачева. І не кажіть, що грошей в міському бюджеті немає. Завдяки децентралізації та коштам платників податків їх предостатньо. Потрібно просто перестати красти. Виділяючи однією рукою десятки мільйонів на сумнівні об'єкти, а другою кладучи їх у власну кишеню. Подбайте і подумайте про тих, хто захищає ваш мир та спокій.
Перший заступник голови Закарпатської обласної організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка Володимир Шубець. А щодо того, чи є все-таки ділянки, редакції М-студіо таки отримали відповідь на запит від Міністерства оборони. У ньому підтверджують те, що ділянки на Франка перебувають у власності Міністерства оборони, а ділянки виділені рішенням сесії від 9 лютого 2017 року для будівництва житлових будинків по вулиці Івана Франка Бічна в Мукачеві. Частина ділянок знаходиться на території військового містечка номер 14 міста Мукачево. При цьому квартирно-експлуатаційний відділ міста Мукачево будь-яких документів на погодження плану розподілу земельних ділянок у визначеному районі ні в процесі розробки, ні після затвердження не надходило. У 2017 році було проведено геодезичну зйомку зазначеного об'єкта з метою попередження та незаконного вилучення земельної ділянки земель Міністерства оборони. За інформацією КЕВ міста Мукачева, розробка документації щодо відведення земельних ділянок призупинена. Тож, як розвиватиметься ситуація, обов'язково прослідкуємо. Тим часом на Закарпатті триває набір до війська. Торік під час осіннього військового призову проходити службу мали близько 10 тисяч юнаків Закарпаття. З них левова частка уникнули служби. Це 40% призовників. На них за рішенням районних призовних комісій склали відповідні протоколи, які передали до правоохоронних органів, деяких вже відшукали. У Національної поліції України, прошу бачити, повноважені цих осіб розшукувати, затримувати і представляти їх військовий комісаріат для встановлення їхнього відношення до військової служби. З цих 4 тисяч, які не з'явилися в нас на комісії, було розшукано у міжпризовний період порядка десь 800 чоловік. Військовики наголошують, що строкову службу проходять лише придатні за станом здоров'я юнаки. Також нікого із новобранців відправляти до зони проведення бойових дій не будуть. Тож із початком весняного прозову з квітня і до травня просять усіх з'явитися до відповідних військових комісаріатів, аби уникнути адміністративної та кримінальної відповідальності. Україна в лютому виплатила МВФ майже 466 мільйонів доларів боргу. Про це йдеться у повідомленні Нацбанку України. Також зазначається, що майже 71 мільйон доларів спрямовано на обслуговування і погашення державного боргу в іноземній валюті, з них 16 мільйонів на обслуговування валютних облігацій внутрішньої державної позики в іноземній валюті. Нагадаю, обсяг міжнародних резервів України покриває 3,5 місяці майбутнього імпорту, є достатнім для виконання зобов'язань держави та поточних операцій уряду і Національного банку. На цьому тижні голова обласної адміністрації та обласної ради нагородили відзнаками обласної державної адміністрації та обласної ради 5 народних депутатів, представників Закарпаття в парламенті. Нагороди отримали народні депутати України Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват, Михайло Ланьот та Іван Крулько. Закарпатської обласної державної адміністрації та обласної ради з розвиток регіону нагороджується народний депутат України Петьовка Василь Васильович. Дякуємо за допомогу самим тяжким в Тячівському, Рахівському району. Відзнаки для народних депутатів вручили за активну роботу у залученні коштів для Закарпаття. Завдяки зусиллям цих парламентарів у 2016 році загальна сума додаткових коштів, спрямованих в область, становила майже 85,5 мільйонів гривень. У 2017 році сума збільшилась до більш ніж 117 мільйонів гривень. Всі ці кошти були спрямовані на розвиток інфраструктури, зокрема ремонт доріг, будівництво спортивних споруд, освітніх, медичних та соціальних закладів. Закарпаття, маючи не найгірші показники в країні, з реалізації адміністративної реформи наразі створено лише 6 об'єднаних територіальних громад. З тих, що успішно функціонують, Тячівська увійшла в перший десяток кращих по всій Україні. Це демонструють приведена до порядку інфраструктура, дороги, дитячі майданчики, побудова кращих в області закладів, спортивної арени, центру надання адміністративних послуг. Місто Тячів та села, які увійшли до громади, наочно демонструють переваги децентралізаційного процесу. Виграли вони і в тому числі і від надходжень з державного бюджету. Тим часом сільські голови тих сіл, які поки не змогли об'єднатися в громади, добре розуміють важливість та переваги об'єднання, а також, що це насправді можливість вибратися із постійних проблем, неупорядкованої інфраструктури, отримати шанс на краще життя, створення робочих місць та можливість самим вирішувати нагальні питання власної громади. Звернулися з приводу кволих об'єднавчих процесів на Закарпатті до президента, уряду, голови обласної ради та адміністрації і народні депутати від Закарпаття. Що таке децентралізація? Це фінансово незалежні громади, які можуть самостійно і на належному рівні утримувати навчальні заклади, амбулаторії, будинки культури і клуби, дороги, інфраструктуру. Кошти ОТГ витрачають виключно на свій розвиток, а не відправляють в Київ. Реальні приклади говорять самі за себе. Тячівська, Вільховецька, Полянська ОТГ утворені в числі перших і вже можуть продемонструвати результати самостійного розпорядження своїми фінансовими ресурсами. Відремонтовані майданчики, школи, садки, амбулаторії, дороги. Деяким населеним пунктам у перспективі
перспективі навіть не доводилося на щось сподіватися. Лікарні, амбулаторії, дороги навіть у містах не в кращому стані, що вже говорити про глибинку. Проте завдяки об'єднанню, наприклад, у селі Вільхівчик, що увійшло до Вільховецької ОТГ, капітально відремонтували ДНЗ та газифікували населений пункт. Триденний стаціонар, у Вільхівчику будується амбулаторія, там взагалі давно має бути амбулаторія, оскільки біля 2000 населення проживає. У населених пунктах, що увійшли до її складу, окрім Тячева, Лази, Округла, Тячівка, Руське поле, чи не вперше за період незалежності капітально відремонтували дороги та установи, що роками потребували реконструкції. В інфраструктуру і в розвиток цих населених пунктів було вкладено по 5-6 мільйонів. Це і в школи, і в садики, і особливо в дороги. Понад 40 мільйонів гривень на розвиток громади у 2017 році мала Полянська ОТГ. А це також нові дороги, ремонт адмінбудівель та інші питання, які тепер можна вирішувати, оскільки кошти є. Іршавська, Перечинська та Баранинські громади утворені відносно нещодавно, а тому говорити про їхні здобутки поки зарано. Але є чимало населених пунктів, де цей процес триває. На Мукачівщині поки що не створено жодної ОТГ. Але намагання були. Великі Лучки ініціювали утворення громади. Але населені пункти, яким запропонували об'єднатися, не погодились. Близько 8 місяців тому Великолучківська сільська рада прийняла всі необхідні рішення і направили листи у Жнятино, Воронду, Страбічево, Ключарки, Давидково із метою утворити спільну Великолучківську об'єднану територіальну громаду. Однак станом на сьогодні лише Воронда надала відповідь, де зазначила, що вони роблять свою громаду, тому не мають бажання входити у Великолучківську. Ключарки, Давидково, Страбічево, Жнятино жодної відповіді не надало. Натомість є чимало населених пунктів, де процес об'єднання загальмувався на заключній стадії, а саме погодження від облдержадміністрації. По сьогодні нібито через показники фінансових розрахунків, які свідчать про неспроможність громади себе забезпечувати, не ухвалено рішення по Нижньоселищенській ОТГ. Проте таких потенційних утворень не одне. Горонда також вже декілька місяців не може отримати погодження від ОДА. В кінці жовтня минулого року, 17-го року, ми вийшли на завершальний етап, а саме ми звернулися до голови ОДА, тому що за ним законодавець прописав надання висновку на відповідність чинним нормативно-правовим актам і Конституції України щодо добровільного об'єднання громад. Висновок до сьогодні ми його, на жаль, поки що не маємо. Були дві відписки на допрацювання. Ми дійсно вже наголошувалося, що як такового допрацювання, що допрацювати, ми не знаємо. Аналогічна ситуація і в Холмку. Там вже більше року чекають від облдержадміністрації погодження на утворення ОТГ. Як розповідає сільський голова, вже понад 2 роки 3 сільські ради мають намір об'єднатись. Мова про 3 сільські ради – Холмівську, Сторожницьку і Терновецьку, які охоплюють 8 населених пунктів. Почали ми процедуру ще в 16-му році, в кінці 16-го року ми пройшли по процедурі обговорення сесії в кожній громаді, були зроблені опитувальні листи по кожній вулиці. Згідно закону ми пройшли все дуже правильно, толерантно, без всяких цих, за допомогою координаторів. І у січні 17-го року ми подали документи на висновок до обласної адміністрації. Від нас було особисто, від трьох сільських рад, 4 звернення на обласну адміністрацію, де нема позитивного висновку. На фінішну пряму вийшла і Великоберезнянська ОТГ. Буквально цими днями всі необхідні процедури були завершені і тепер також чекають рішення від ОДА. Налаштування позитивні. Має бути нам поданий позитивний висновок або якісь зауваження. Якщо будуть зауваження, то ми їх виправимо і знову подамо на отримання позитивного висновку. Після об'єднання, згідно підрахунків, громада матиме не менше 40 мільйонів гривень на розвиток. Коштів у громаді буде більше, як сумарний бюджет доходів селищної ради і розвитку Пасільської сільської ради в 17-му році. Орієнтований бюджет нашої громади має бути більше 40 мільйонів гривень. Зараз бюджет Березного 7,5 мільйонів гривень. Заступник міністра регіонального розвитку В'ячеслав Негода, який нещодавно відвідав Закарпаття, каже, в уряді постійно аналізують ситуацію. Однак на питання, чому ж так повільно відбувається процес об'єднання на Закарпатті, каже, влада передана на місця, тому і місцеві органи влади повинні ухвалювати рішення. Можливо, хтось з представників органів самоврядування, посадовців цього не хоче, втрачають люди. Голови там сільські чи якісь інші, вони від того, можливо, і нічого не втрачають. Можливо, їм подобається таке спокійне життя.
Але ми не можемо допускати вже як уряд, щоб громадяни в одних там, територіальних громадах почувалися краще, в інших некомфортно. Наша задача, щоб на всій території України створити однакові умови, але тут я ще раз підкреслюю, особливість нашої реформи в тому, що вона не адміністративна і не нав'язується зверху. Нагадаємо, в законі про об'єднання громад йдеться, що процес має відбуватися добровільно, без жодного примусу. І ініціювати об'єднання в першу чергу повинні місцеві громади, зважаючи на позицію яких обласні рада та адміністрації повинні затверджувати. І ініціювати об'єднання в першу чергу повинні місцеві громади, зважаючи на позицію яких обласні рада та адміністрації повинні затверджувати перспективний план об'єднання. Так само наразі жодних офіційних документів, які б встановлювали терміни об'єднання громад. Тож, аби прискорити об'єднання і не робити поспішних вчинків, варто врешті затвердити перспективний план, переконані фахівці. Якщо раніше громади Закарпаття свідомо відмовлялися від об'єднання, то сьогодні бажання є. Тільки з початку року документи подали 4 громади. Великоберезнянська селищна рада подала на висновок, чекаємо 10 днів і будемо мати надію, що буде підписаний висновок і вони вже підуть на осінню на вибори того. Ну є ще ті самі 3, які в роздумах останнього рішення, це Рахів, Чорна. Вони сьогодні присутні, чи Надієво. Тим не менше, від того, що у нас найменше об'єднаних громад, Закарпаття чимало втрачає і у фінансовому плані. Уряд виділив 1 мільярд гривень в 16-му році, Хмельницька дістала 216 мільйонів, Тернопільська – 141 мільйон гривень, а Закарпаття тоді в 16-му році було 2 ОТГ, всього 15 мільйонів. Якби було у нас більше громад, звісно, ми б там отримували 150-200 мільйонів гривень і змогли б за ці кошти покращити інфраструктуру. Народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулися до президента України з проханням взяти під особистий контроль питання децентралізації в області. У зверненні вказали, що станом на сьогодні перспективні плани формування території громад 23 областей, крім Закарпатської області, затверджено Кабінетом міністрів України. Відсутність перспективного плану сповільнює процес децентралізації, порушує законне право територіальних громад на об'єднання відповідно до перспективного плану формування території громад області, унеможливлює отримання державної фінансової підтримки в результаті добровільного об'єднання територіальних громад краю, що має значення для реформи територіальної організації влади та її поступу в цілому. Звернення із проханням забезпечити єдність державної політики щодо формування територій громад та територіальної організації влади на шляху до згуртованості державного простору нардепи направили на адресу президента, прем'єра, голови ОДА та обласної ради. Висловили сподівання, що завдяки скоординованій роботі спільної Закарпатською облдержадміністрацією та обласною радою перспективний план формування територій громад Закарпатської області нарешті буде та схвалено на сесії Закарпатської обласної ради, а документ буде підтриманий закарпатцями та затверджений урядом. 2018-й відзначився новаціями в трудовому законодавстві. Зокрема, зміни торкнулися відповідальності за його порушення. Відтепер роботодавців, яких працівники офіційно не оформлені, платитимуть штрафи. Та неабиякі в розмірі понад 111 тисяч гривень, а це 30 мінімальних заробітних плат. Таку суму штрафу оплатить роботодавець за кожного офіційно непрацевлаштованого. Але це не єдині зміни в трудовому законодавстві цього року. За порушення встановлених термінів виплати заробітної плати теж є дуже велика сума штрафу – це 3 мінімальних зарплати, що складає 11 169 гривень. Що це означає? Заробітна плата має виплачуватися 2 рази на місяць – за першу половину місяця, як ми називаємо аванс, і за другу половину. Вона не має перевищувати більше, ніж 15 днів між першою половиною другої. Крім того, за недопуск працівника охорони праці до перевірки роботодавцем коштуватиме 3 мінімальні зарплати – 11 170 гривень. У цьому році таким великим ударом стала сума 100 мінімальних зарплат. Коли ми були на зустрічі з працівниками охорони праці, вони казали, що є вже в нас 2 випадки такі в нашій області. Вони стосуються саме таких моментів. Перше – це недопущення до перевірки. Допуск працівника до роботи без оформлення відповідного договору, встановлення режиму неповного робочого дня і виплати заробітної плати без нарахування та сплати. Стосується це і людей, яких за браком роботи перевели на неповний робочий день без наказу, де розписаний графік. Тож, як кажуть, проінформований – значить озброєний. А роботодавцям фахівці не радять порушувати нові норми Трудового кодексу. Про
Про скандальне будівництво центру надання адміністративних послуг у Мукачеві ми розповідали в попередньому випуску. Протягом тижня жодних офіційних коментарів з приводу будівництва об'єкта за 33 мільйони так і не прозвучало. Очевидно, зважаючи на довготривалі вихідні. Ну а наші журналісти продовжують цю тему і зараз готові розповісти про ті 12 мільйонів, які минулого року перенаправили на будівництво нового приміщення ЦНАПу. Ці кошти забрали з об'єктів, на які вже були виготовлені навіть проектно-кошторисні документації і планували роботи. Мова про ті ділянки, які насправді потрібні мукачівцям, адже водопостачання, відновлення дахів, ремонт доріг, очевидно, більш потрібні жителям міста, ніж новий центр надання адміністративних послуг. Про це мої колеги і запитали в жителів міста. Частину міжквартальних проїздів у місті Мукачево у 2017 році відремонтували, але далеко не всі. До прикладу, до вулиць Верді 3, 3А 5, Підгорянської 4, Академіка Морозова 3 у мікрорайоні Підгоряни так і не дійшли. Треба, звісно, треба. Звісно, ну а як же? У додатку 6 до рішення 24-ї сесії Мукачевської міської ради від 16 березня 2017 року номер 577 на ці об'єкти, які планувалося ремонтувати у минулому році, передбачено з бюджету розвитку міста майже 3 мільйони 848 тисяч гривень. На даний внутріквартальний проїзд були замовлені проєктні роботи. Проєктні роботи були виготовлені, за ці проєктні роботи було заплачено гроші з бюджету. І фактично у 2017 році цей двір передбачався бюджетом на фінансування проведення самих робіт. А це міжквартальний проїзд на вулиці Гойди 2-6 у мікрорайоні Росвигово. Його почали ремонтувати у минулому році. Звичайно, що не влаштовує цей стан дороги. Це почали робити все у серпні місяці, десь до жовтня це все робили, пішли потім дощі і це все припинилося. Звичайно, що потрібно, тому що і діти гуляють, і машини їздять, ну це взагалі. 191 тисячі гривень з міської скарбнички передбачалися на капітальний ремонт цього міжквартального проїзду. Загалом на міжквартальні проїзди минулого року планувалося витратити 954 тисячі гривень, які так і не освоїли. А це вулиця Великогірна. Тут досі люди отримують воду по графіку, бо система водопостачання потребує реконструкції. Як не хотіли б, ходять в туалет, але ж по графіку. Люди живуть, мучаються все. Дороги в нас в жахливому стані. Водопостачання теж. Тут багато проблем в цьому районі конкретно. Вулиця Франка, Великогірна. Майже 90 тисяч гривень було виділено у минулому році на капітальний ремонт системи водопостачання та водовідведення лише на один багатоповерховий будинок Великогірна 18. А загалом по місту на 12 таких об'єктів понад 2 мільйони 304 тисячі гривень. Ще одна болюча для багатоповерхівок проблема – діряві дахи, які течуть і заливають квартири на кілька поверхів донизу. Не виключення і будинок номер 32 на вулиці Береста Олексія, колишня Чернишевського, на ремонт покрівлі якого виділили 40 тисяч гривень. Дахи не можуть чекати. Дожді пішли, от тепер будуть дожді. Цей тиждень будуть дожді. Так що буде дощик добре. Але кошти, які передбачалися на ремонт покрівель, внутріквартальних проїздів, тротуарів, дорожнього полотна вулиць, систем водопостачання і водовідведення та інших об'єктів у минулому році не освоїли. Там були важливі і аварійні, так би мовити, нагальні проекти і об'єкти для міста, які потрібно було Вже треба виконати їх ще завтра, вчора ще було. А ми бачимо, що влада вважає, напевно, що будівництво ЦНАПу є більш пріоритетнішим завданням. Рівно рік назад, у березні місяці, на сесії міської ради, були прийняті зміни до бюджету на 2017 рік. В результаті цих змін об'єкти капітальних видатків, тобто роботи по об'єктам благоустрою, зазнали змін. В межах виділеної суми на ці всі загальні об'єкти пішло перерозподілення цих сум. Тобто тоді пішло 10 мільйонів 175 тисяч на будівництво ЦНАПу, і, звичайно, ці гроші потрібно було звідкись взяти. І ці гроші просто були перерозподілені із реконструкції чи будівництва деяких об'єктів благоустрою. Запитали мукачівців, як сприймають таку альтернативу та чи вважають при існуючих проблемах у місті, які першочергово стосуються їх життєдіяльності, на часі будівництва нового приміщення ЦНАПу. Думаю, краще б воду провели і дороги зробили, це дійсно. А ЦНАП, ну, можливо, трохи почекав би. Ну, як би ці гроші, що на ЦНАП
зробили б лежачі поліцейські, світло. Я рахую, що це могло би зачекати, а більш потрібні речі щодня, що люди стикаються з проблемами, могли б вже вкласти гроші і по очереді, потихеньку відремонтувати те, що ми маємо. Дуже великі проблеми. Звичайно, що інфраструктура міста. Треба зробити дороги, відбудувати міжбудинкові дороги в першу чергу. І такі центральні дороги відбудувати не є в найкращому стані зараз по Качеві. Звичайно, прикро. Потрібно завершити це вже, тому що людям і набридло. По-перше, дорога, ну, проїжджа частина, машини виділяються, рахуйте, з кожного літра на дороги виділяються кошти, ну чому би і тут вже не відремонтувати, тим більше на міські бюджети йде видаткування. Я вважаю відновити дорогу, тому що скільки тут себе пам'ятаю, живу тут вже більше 20 років, ніколи тут дороги нормальної не було. Ну на дорогу, на медицину, на будь-що, більш важливої. Зараз виділили гроші на дороги на дахи, так туди, а не туди, де не треба, в першу чергу. Може почекати, а от дахи не можуть чекати. Дуже багато робиться неправильно. Я навіть не хочу над цим задуматися. Розумієте? Тому що люди самі на себе розраховують, а не на власть. Але це наші кошти, бюджет міста – це наші кошти. Очевидно, думки представників влади і жителів Мукачева кардинально різняться. Ну і нагадаю, що в самому будівництві, підрядниках та проведенню тендерів є чимало цікавого і не все так прозоро та відкрито. Йдеться про імовірне перевищення вартості будівництва ледь не в 10 мільйонів гривень. Ну і продовження теми. Гроші, які вкрали. Пограбування століття. Кому довірити майно? Чи можна почуватися в безпеці? Та про те, що зберігання грошей і цінностей справа насправді ризикована, далі Євген Пасічник. Гучне пограбування трапилося в Мукачеві 3 березня. В центрі міста під стінами одного з банків збиралися люди, в яких викрали гроші, цінні папери та інші коштовності з комірок, які вони орендували в банку. Клієнтам зателефонували та повідомили про ситуацію, яка трапилась. Наша ячейка моєї сестри, вона повністю пуста, як і більше десятка інших ячейок. Як з'ясувалося в ході слідства, чоловік, пошкодивши стелю, проник у сейфову кімнату, після чого і вчинив злочин. Яким саме чином відбувалося взламування комірок на відео з камер відеоспостереження, яке опубліковано в мережі інтернет, не видно, адже зловмисник прикрив її папером. В описах послуги на сайті банку вказується, що депозитне сховище захищене під цілодобовою охороною зі спеціальною сигналізацією та багаторівневою системою захисту. Наразі в інтересах потерпілих вже працює група юристів. В порядку досудового регулювання спору нами підготовлена колективна заява потерпілих по цій справі, яка передана мною представнику голові правління банку. Вона наразі розглядається. Ходу її розгляду вимоги дві. Повернення в повному обсязі, тому що ми вважаємо, що вина банка апріорі очевидна. Недотримання умов договору про сохранність коштів в цих ячейках і проникнення туди третіми особами. І друге, що місячний термін ми рахуємо достатнім для повернення. Про загальну суму збитків від крадіжки наразі невідомо, але зі слів клієнтів банку мова йде про декілька мільйонів. Також потерпілим готові допомогти і громадські організації. Я би радше висловився з позиції правозахисту споживачів. Тобто йдеться про захист споживача, коли виникають вже якісь порушені права споживача. Власне, цим і громадська організація приймається, і займається цим предметом нашої діяльності. І з такими проблемами звучаємося безпосередньо, звичайно, в судах, зачасту, коли належить доводити всі ці права і або порушені права, скажімо, споживача. Після такого гучного пограбування мукачівці кажуть, що довіра до банків в них зменшується. Враховуючи те, що трапилося, то довіряти на 100% не можна, правда? То такі, знаєте, юридичні питання треба дуже так добре вивчити договір в першу чергу то банку, подивитися. Ну а далі вже працювати з адвокатами, я думаю, то питання люди повинні вирішити. У вас взагалі довіра до банку є? Ну як вам сказати? Ну чисто як клієнт, як обслуговування.
комунальні поплатити, то чисто в такому плані. Банки для того, щоб в них тримати гроші, але в банку має бути належна техніка безпеки, все має бути належно обладнане. Я знаю, це дуже велика ганьба для такого банку, що таке сталося. Ніхто не чув, що таке зробили, ми просто дивилися в інтернеті, що там таку дірку зробили. Невже це ніхто не чув, а де охорона? Охорона ж там ночує. Ну це абсурд. Я навіть не знаю, як це назвати. Банкам треба довіряти, але це оплошність банка. Недопустимо такі просто випадки в банку. Це банк не сьогодні побудований, він вже доволі давно він там є. Правда, не сучасна якась там мильний пузирьок, що от відкрили там кімнатку і це банк. Ну, на даний момент я вважаю, що банківська система може бути не настільки забезпечувати збереження коштів. Тому я кошти тримаю у себе вдома, тому я не довіряю на даний момент. Працівники інших банківських установ кажуть, що клієнтам перед тим, як обирати, кому довірити свої заощадження, незайвим буде поцікавитися відгуками. Деньги не желательно прятати під матрасами, в банках, прятати їх десь в землі, а все-таки зберігати їх в банку. Єдине, що хотілося б сказати, це те, що люди при виборі якихось услуг банка повинні чітко розуміти, який вони банк несуть. Вони, по крайній мірі, бачать внешній вид банка. И наличие охраны, внутреннее состояние банка они не могут понять, однако никто не запрещает людям посмотреть интернет, изучить историю банка. Варто додати, що в деяких банках клієнт на свій страх та ризик залишає там коштовності, адже певні установи жодної відповідальності на себе не беруть. Вони тільки дають вам комірку для зберігання. Большинство банков по технологическому порядку, по стандартам, по которым они работают, депозитарии с физическими лицами, четко прописано, что банк не берет у населения денежные средства на сохранение. Банк передает как владелец ячеек право пользования физическому лицу. Сама процедура внесения материальных ценностей в депозитарии, она четко прописана в технологических стандартах. И в этих стандартах четко указано, что работник банка не участвують в даному процесі. То, що відшкодують клієнтам, бодай якісь кошти, покаже час. Наразі пан Віктор демонструє те, що крадії залишили у сейфі його сестри. А це всього-навсього декілька десятків гривень. Хтось тримає там грін-карту, яку він виграв в Америці, хтось тримає документи на будинок, хтось тримає власні заощадження. То гроші моєї сестри, то суму вона мені чітко і не озвучувала. За життя можна зібрати, правильно, займаючись підприємництвом, можна зібрати якісь гроші. Клієнти банку та правозахисники кажуть, відстоювати свої інтереси будуть до останнього. І наразі на меті мають єдине – аби їм повернули кошти, які вони зберігали в банку, та розшукали винних. Останнім, до слова, поліція вже займається. Працівники поліції встановили, що невідомі особи проникли до будівлі, пошкодивши дах. Станом на сьогодні до нас звернулися заяви про крадіжки 22 осіб. Значить, відомості про дану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі поліція вживає ряд оперативно-розшукових та слідчих заходів щодо встановлення кола осіб, причетних до цього злочину. Якщо ж зловмисників знайдуть, їм загрожує від 7 до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Довіряти чи не довіряти банківським установам – вибір завжди за вами. Цього тижня правоохоронцям вдалося затримати підозрюваних у підпалі офісу Товариства угорської культури, яке сталося ніч на 27 лютого. Першим про затримання повідомив на своїй сторінці в соціальній мережі глава Національної поліції Сергій Князєв. І так, за результатами спецоперації було затримано трьох чоловіків, одного в Черкасах та ще двох у Кропивницькому. Двох підозрюваних відразу ж доправили в Ужгород для обрання міри запобіжного заходу. Не минулої тижня від другої спроби підпалити офіс Товариства угорської культури в Ужгороді. Як правоохоронці звітують про затримання провокаторів. Як виявилося, шукати їх довелося не на Закарпатті. Паліями виявились двоє мешканців Кропивницького та ще один черкас. 4 березня поточного року затримано трьох осіб, причетних до нападу на офіс угорського товариства, яке мало місце 27 лютого в місті Ужгороді. Операцію із затриманням провели співробітники поліції Закарпатської області, спецпідрозділу КОРД, рота особливого призначення поліції та працівники СБУ Закарпатської області. Як повідомляють в поліції, затримані тільки виконавці, які погодилися на провокацію заради грошей. Організатор – мешканець Придністров'я, який працює в Міністерстві держбезпеки регіону. Наразі затримати його українські правоохоронні органи не в змозі. Це гроші, немає
немає жодних даних, що вони є членами політичних партій чи громадських організацій. Це їм заплатили, вони прийшли, виконали і поїхали. Вже на другий день після затримання одного із підозрюваних доставили в Ужгород. Надвечір міськрайонний суд повинен був розглянути клопотання прокуратури про обрання міри запобіжного заходу. Однак через неможливість з'явитися на засідання адвоката підозрюваного, який їхав до Ужгорода, суд оголосив перерву. Враховуючи клопотання про явку захисника, суд оголосити перерву, надати час для ознайомлення з доповненням до клопотання, з підозрою пред'явленою та для забезпечення явки захисника. Відновили засідання наступного дня, 6 березня, адвокат прибув до суду. Під час спілкування з журналістами зазначив, його підзахисний – інвалід, учасник АТО. Свою провину у скоєному не визнає, про що намагатиметься довести під час розгляду клопотання прокуратури щодо тримання під вартою. Тим самим просячи суд його не задовольняти. Він є учасником АТО, неодноразово більше 5 разів був в АТО, отримав там інвалідність 2-ї групи, характеризувався до цього виключно позитивно, ні до якої кримінальної відповідальності не притягався. Незважаючи на всі обґрунтування сторони захисту, суд задовольнив клопотання прокуратури, тим самим обравши запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відразу ж після цього до зали суду співробітники Служби безпеки доставили другого підозрюваного. Тут прокуратура також просила обрати запобіжний захід, саме тримання під вартою, без альтернативи внесення застави. Підозрюваний також є учасником АТО. І 27 лютого вони разом перебували на Закарпатті. Про це свідчать камери спостереження, які були вилучені в ході досудового розслідування, зазначає сторона обвинувачення. Перебуваючи на речій кімнаті більше години, суд врешті виніс постанову. Обрати відносно Білого Бородько Олександра Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Срок тримання під вартою обчислюватися 4 березня 18 років 19:30 хвилин, по 2 травня 18 років 19:30 годин. Доля ж третього підозрюваного, про якого першим повідомив керівник Національної поліції України Сергій Князів, для журналістів залишається загадкою. Із 3 затриманих до Ужгородського міськрайонного суду доставили тільки 2. Що ж до можливого організатора, то його оголошено в розшук. Наразі триває досудове розслідування, під час якого принаймні 2 підозрюваних залишатимуться під вартою. І ще одна гучна справа в Ужгороді, цього разу вже проти жінок. Акція на 8 березня «Права жінок», яка обіцяла бути мирною, перетворилась на суцільну провокацію. Як і торік, без ексцесів. Не обійшлося іронічно, що на акції проти насильства над жінками на них вже скоїли напад. Учасниці кажуть, що готові були спілкуватися з усіма, кого їхня позиція не влаштувала, але не до таких інцидентів. Якщо тобі не подобається ідея організаторів акції і ти не погоджуєшся з лозунгами і з якимись мотивами, з якими вони приходять, ти можеш прийти напроти них і стати і сказати, я з вами не погоджуюся, стати зі своїм плакатом і провести контракцію. Ми готові до діалогу, ми готові до будь-яких розмов, тобто до пояснень своїх дій, до пояснень своїх мотивів і готові слухати інших. Тобто це насправді цивілізовані речі, про які можна і треба домовлятися. Але так, ми не були готові до того, що нас будуть впливати фарби. Кільком учасницям фарба потрапила просто в очі, за допомогою їхали і до лікарні. Та чи не найбільше, постраждала організаторка Віталіна Коваль. Дівчині добряче хлюпнули фарбою в обличчя. Мені вилили з правого боку в обличчя достатньо багато краски і фарби, і мені залило повністю все обличчя і потрапило в очі. Сьогодні з 10 години ранку я займаюся лікарями і почуваюся дуже погано, тому що в мене ще до того всього болять очі, і мені потрібно десь шукати гроші для того, щоб собі купити всі ці ліки. За у нас є ці всі фотки, які допоможуть вам скинути. Їх затримали одразу на місці події, адже там заради охорони правопорядку знаходились і патрульні. Окрім того, разом з дівчатами до Ужгородського міськвідділу поліції в числі затриманих доставили ще 2 молодиків. Та згодом з'ясували, що до нападу вони не мають жодного відношення, кажуть у поліції. Відомо також, що крім потерпілих жінок із заявою до правоохоронців звернувся і директор лялькового театру. Наразі розпочали кримінальне провадження за статтею «Групове хуліганство». За скоєння винним загрожує обмеження волі на 5 років чи позбавлення на 4. Закарпатців як цвіту по всьому світу. Від Америки до Австралії один із закарпатських журналістів живе в Арабських Еміратах. Про життя далеко від батьківщини Тарас Ващук розповідав Олександрі Балох. Тож на сам кінець випуску рецепти успіху. Закарпатський письменник, який живе в Арабських Еміратах.
цікаво, правда? Тарас Ващук презентує свою книгу «Україна в пісках» у Мукачеві. Про що оповідання письменника? З кого писані герої? І, власне, як це жити українцю у розкішному Дубаї? Ідемо дізнаватися. Тарас Ващук – колишній закарпатський журналіст, публіцист, поет і письменник. Родом він із Франківщини, проте 15 років жив, навчався та працював в Ужгороді. На момент виїзду із країни працював заступником редактора в обласній газеті. Це був 12-й рік, 2012-й. Настільки депресивної, апатичної атмосфери безнадійності, мені, наприклад, важко уявити. Оця психологія хабарництва, психологія рішал, психологія кумівства – вона тут просто є сенсом життя. Хабарництво є всюди, але тут це просто, ну, без нього ніяк. Мені не було важлива настільки зарплата і сама робота. Мені було важливо якраз, що я хотів довести собі і довести своїм знайомим тут в Україні, що працювати чесно – це круто. Дуже багато людей, більшість моїх друзів і моїх знайомих, вони не сприйняли це. Тому що я був заступником редактора в обласній газеті, і мені казали, що ти їдеш арабам хвости крутити, простим касиром. Я їхав касиром duty free. На $700 зарплати, тоді це було при доларі 8, я здійснив свою таку одну із мрій. Я працював чесно, в мене був контракт, в контракті була прописана зарплата, вона приходила вчасно на карточку такого-то, такого-то числа. Найперше за кордоном Тарас працював звичайним касиром в одному із найбільших аеропортів світу. Каже, було складно. Однак за рахунок того, що англійська у нього на професійному рівні, згодом отримав підвищення. Мені рекрутери тоді сказали, що ми тобі даємо гарантію, що ти більше 6 місяців на касі не протримаєшся. І настільки в них, вони пояснили, яка в них система, приблизно пояснили. Ми тоді навіть не могли уявити, настільки там все розположено до того, що люди, в яких підвішений нормальний язик, в мене була дуже велика перевага. Я магістерське звання по англійській мові маю. Доводилося шукати, дуже швидко шукати роботу. І оскільки там чітке правило, 30 днів тільки може людина після завершення роботи, якщо ти там не працюєш, тебе там депортують звідти. Ти мусиш залишити країну. Тому там немає старих людей, тільки араби, місцеві жителі. І там немає жебраків. Тому що жебраками дуже сильно борються. Якщо якась людина пробує десь просити милостиню, і зразу приділяють. Якщо в тебе немає робочої візи, це депортація. Українців в Еміратах не так мало, каже Тарас. І що найважливіше, там усі родина. Наша діаспора дуже дружня. Окрім спілкування, навіть вдається займатися благодійністю. Ми були розрізнені, і ми не були дружніми. І колись, взагалі, в домайданні часи, психологія українця була моя хата з краю. А потім якось оця війна, оці незгоди, вони об'єднали. Українці, не тільки українці в Україні, за якусь таку певну ідею, можливості розвитку, так? Тобто за те, що там революція гідності, за що боролися. Так само і в Еміратах. Ми зрозуміли, що ми мусимо об'єднуватися, тому що тільки ми самі зможемо якось підтримувати один одного. І почала функціонувати група у Facebook з одноіменною назвою «Українці в Еміратах». Мені випала така честь бути одним з лідерів цієї групи протягом десь року. І ми досить багато чого встигли, і досить багато чого зробили, і навіть в Закарпатті є два проекти, до яких ми доклали своїх зусиль благодійних, ми допомагали дітям в Віршневому районі. Є дуже багато проєктів культурних, спортивних, що ми збудували собі часточку отої України там. І нам там досить комфортно, тому що коли я приїздив в перші роки, було дуже самотньо, ну, лажалося на рівному місці. Ти не знав, не міг ні з ким порадитися толком. Ти йдеш, наприклад, в п'ятницю в метро, в тебе зустріч запланована, а воно не працює. Ніхто тобі того не сказав, що в п'ятницю, воно працює з першого дня. Поки про повернення Тарас не думає, але каже, що приїздить в Україну частенько. Ось так воно – жити зовсім іншим життям. Працювати на серйозній посаді у впливовій компанії на іншому кінці світу, але пам'ятати про Україну, описувати її у книгах і знати – вдома завжди чекають. Тож, будьте успішними та здоровими. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювали Вікторія Росул, миру та добра на весь тиждень. Наступний бажаю. Побачимось. Нові випуски новин та програми М-студіо шукайте на нашому сайті, читайте у сторінці Facebook та на YouTube і дзвоніть нам за телефоном довіри 067 311 72 77. Тримайтеся, все буде добре.